Доброго ранку. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. В ніч з 10 на 11 на територію обслуговування головного управління патрульної поліції області у Хмельницькому на службу 102 надійшло 38 викликів. Більшість з них – порушення тиші, розпивання алкоголю, сімейні сварки та інші звернення інформаційного характеру. Патрульні зафіксували більше 34 випадків порушення правил дорожнього руху. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ванкевич, народилося 8 дітей – 6 хлопчиків та 2 дівчинки. Найменша вага немовляти – 2 кілограми 900 грамів, найбільша вага – 4 кілограми 50 грамів. Екобус сьогодні збиратиме небезпечні відходи – батарейки, зарядні пристрої, лампи та інше сміття – у мікрорайоні Лезнево на вулиці Вінницьке шосе 57. Про це повідомляє директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, збір триватиме з 11 до 17 години. В січні буде курсувати за звичним маршрутом, є навіть на офіційній сторінці спецкомунтрансу листівка, в якій зазначено дні, години і райони, в яких він буде розташований, здійснювати прийом небезпечних відходів. Тобто перекриваємо в звичному режимі абсолютно всі маршрути, працюємо без вихідних і згідно графіку, який затверджений. Експериментальний мономюзикл «Смотритель ночі» відбудеться у Хмельницькому. Це експеримент у жанрі театру одного актора з музикантами, які відтворюють живу музику та із застосуванням кінотеатральної інсталяції. За словами керівника і актора Хмельницького міського монотеатру «Кут», автора ідеї та виконавця Володимира Смотрителя, подібний експеримент проводиться в Україні вперше. Мономюзикл відбудеться у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького 13 січня о 19 годині. Будуть цікаві розповіді бродячого актора, який бродить вночі, вчить текст, і на його шляху зустрічаються дуже цікаві самі різні ситуації. І в нього народжуються пісні, мелодії, тексти і самі різні цікаві історії. Тобто «Смотритель ночі» – це два розріза нічного явища, де можуть бути просто зорі, тиша, спокій, і де, може, дуже цікаві будуть випадки, такі випадки, які розвертають ніч в зовсім іншому ракурсі. 10 спортсменів з Хмельниччини візьмуть участь у відкритому зимовому чемпіонаті України з кульової стрільби у приміщенні. Про це розповів голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. За його словами, змагання серед дорослих триватимуть з 11 до 16 січня у Львові. Результати зимового всеукраїнського чемпіонату з кульової стрільби будуть відомі 17 січня. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках новин. Побачимось!